Порядок денний чергової сесії Кам'янської міської ради був чималий. Важливих для розвитку міста питань багато. Серед найперших депутати розглянули програму розвитку громадського транспорту. Зокрема, дозволили міським комунальним підприємствам укласти угоди фінансового лізінгу на розширення автобусного і трамвайного парків. Це стало можливим завдяки зменшенню вдвічі відсоткових ставок по кредитах. Хочу подякувати банкам, які пішли на зустріч, знизили з 18, наприклад, до 9, це по трамваям, до 12,5, з 23 по автобусам. І на сьогоднішній сесії ми надаємо право нашим комунальним підприємствам у Кам'янській міській раді продовжити процедуру лізу закупівлі транспорту. На сьогодні це планується 30 автобусів, 6 трамваїв. Ухвалили депутати низку змін до чинних міських програм. Корективи внесли до програми розвитку освіти, про підтримку ОСББ та демобілізованих атовців. Крім того, запланували проєкти щодо поліпшення ситуації в соціально-економічному і культурному житті міста та в житлово-комунальній сфері. Зокрема, затвердили рішення, що сприятиме покращенню якості надання послуг з теплопостачання. Сегодня мы не отдаем в концессию никаких предприятий, мы надаем дозвіл на розпочаток процедури здійснення, то есть будет сформирована соответствующая комиссия, может любой инвестор сюда прийти, желающий, у которого есть порядка, там, ну это огромная цифра, там порядка 150-190 миллионов для того, чтобы полностью провести реконструкцию этих котлов. И после того, как он предложит нормальные условия, это и снижение тарифов, и качественное виробництво тепла, комиссия может как принять это решение, так і не прийнято. Підсумовуючи, міський голова Кам'янського наголосив, головним критерієм передачі підприємств, що належать громаді, інвестору в концесію, тобто тимчасову експлуатацію, стане обітниця зменшити тарифи для населення та підвищити якість надання послуг з теплопостачання. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Ігор Василенко, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».